Мінометні атаки, кулі снайперів та стрілецькі бої. Репортаж із позиції армійців поблизу шахти Бутівка. Пандемія, НАТО, Афганістан і зміни клімату. У столиці другий день форуму Ялтинської економічної стратегії. Можливість знову чути світ. Лікарі зі Львова та Брюсселя провели серію унікальних операцій. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі внаслідок ворожого вогню поранено двоє армійців. Один з них у тяжкому стані. Противник 12 разів порушив режим тиші. Під щільний вогонь артилерії 122-го калібру та мінометів 120-го потрапили наші позиції поблизу Верхньоторецького. Постраждала і цивільна інфраструктура. Селище у напрямку Нью-Йорка, Новозванівки, Катеринівки і Красногорівки били ворожі 82-гі та 120-ті міномети. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Сьогодні поблизу Щастя та Первомайського лінії розмежування двічі перетнули ворожі безпілотники типу «Орлан». Більше про ситуацію на фронті Ігор Левинок. Мурашки, да, по тілу, якби, ну, якщо чесно, не хотілося сюди повертатися. Про те, що це колись була шахта, нагадують лише гори і ржавого заліза і зрешечений осколками вентиляційний стовбур, що скрегоче від поривів вітру. Шахта Бутівка. У січні 2015-го Руслан зі своїм підрозділом штурмом вибивав звідси ворога. Перша броня пройшла нормально, друга підірвалась, або підірвали, бо я не бачив цього. А от коли вибили звідси супротивника? Коли підійшли танки наші. Без танків, піхотою, ну, не виходило нічого зробити. Чоловік каже, відтоді тут змінилося все. Коли знову потрапив на Бутівку, місцевість навіть не впізнав. Довкола самі руїни, наслідки ворожих обстрілів приголомшують. Тут треба під ноги дивитися. Да, після 15-го року на Бутівці я зараз перший раз. Як тут все змінилося? Все змінилося, все, ну, не узнаваємо. Взагалі. Наші військові тримають тут оборону з трьох боків майже в оточенні. Працює зараз в основному артилерія та снайпера. Аби мати уявлення, скільки боїв відбулося за цей невеличкий клаптик землі, достатньо подивитися на землю. Тут на кожному метрі, ба навіть кожному сантиметрі лежить куля, осколок, гільза або якась інша смертоносна залізяка. Ходити треба вкрай обережно. Земля нашпигована вбивчим металом. Руслан каже, тоді, в січні 2015-го, був наказ взяти під контроль цю шахту. Адже поруч Донецький аеропорт і ворог звідти безупинно обстрілював наших кіборгів. Іменно безпосередньо з цієї позиції, шахти Бутівка, як в народі кажуть, велися обстріли по аеропорту і не давали нашим військам забирати поранених, підвоз боєприпасів, продуктів. І, тобто, якби, ну, і за цього поступила команда визволити. Мінометні атаки, кулі снайперів та стрілецькі бої. В цій місцевості явище повсякденне. Руслан розповідає, як потрапив у горнило війни. Працював у Дніпрі начальником виробництва на заводі, мав гідну зарплату. Та все змінилося в одну мить, коли на фронті загинув його близький товариш. Я тоді сказав, після того, що я не вагаючись пішов готувати документи. Мати впала, але... Я її переступив і все одно пішов. Пала на коліна? Так. Да. Тепер у Руслана бойового досвіду задосить. І він певен, що жодним метром цієї землі не поступиться. Бо він та його побратими вже заплатили за неї надто дорого. Закінчується мій термін служби в грудні цього року. Тобто, ну, зупинятися я не намірений. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Широкомасштабну агресію Росії під час навчань «Захід-2021» не відкидає головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Про це, за його словами, свідчить розміщення додаткових сил біля українського кордону і на території Білорусі для проведення військових вишколів. Залужний запевнив, що армійці готові дати відсіч противнику, зокрема, з території Білорусі. Маневри почалися сьогодні вранці. Їхній розмах більше як 2000 кілометрів. Участь беруть близько 200 тисяч вояків,
більш як 80 літаків і вертольотів, до 760 одиниць бойової техніки, зокрема танки, гармати, системи залпового вогню, а також до 15 суден. Верховна Рада закликала світову спільноту засудити нову хвилю репресій в окупованому Криму. Відповідне звернення підтримали 293 народних депутати. У заяві йдеться про незаконні обшуки, викрадення і арешти кримських татар. Парламентарі звернулися до партнерів із закликом запровадити санкції проти всіх причетних до цих злочинів і приєднатися до декларації Кримської платформи. Комунальні тарифи цього року не зростатимуть. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду. За його словами, Кабмін уже передбачив компенсації для місцевих бюджетів, щоб ціни на тепло не підвищувалися. «Нафтогаз, як державна компанія, запропонував споживачам річний продукт за постановою Кабінету міністрів України, який на сьогоднішній день складає 7 гривень 96 копійок, що менше 8 гривень. В більшості, відповідно, газопостачальних компаній тариф складає менше 8 гривень. Стосовно ціни на опалення і гарячу воду, я вже казав, ми також не бачимо підстав у місцевого самоврядування піднімати дані тарифи». Північний потік-2 споруджений. «Газпром» відзвітував про завершення будівництва газогону в обхід України. Протяжність труби з Росії в Німеччину понад 1200 кілометрів. Американські санкції, опір окремих країн та судові позови на рік відтермінували введення газогону в експлуатацію. Тепер, за даними деяких світових ЗМІ, запуск планують на жовтень. Щоправда, для повноцінної роботи другий потік повинен отримати дозвіл від німецького регулятора, рішення якого має затвердити Єврокомісія. Але і це ще не все. Газогін повинен пройти технічну сертифікацію незалежних експертів, тобто вся процедура може затягнутися щонайменше на півроку. Ще двоє українців покинули Афганістан. Жінка з дитиною стали пасажирами першого комерційного авіарейсу, який вилетів з Кабула напередодні. Після захоплення влади Талібаном аеропорт два тижні виконував лише евакуаційні рейси військовими літаками, а потім Литовище зупинило роботу внаслідок численних технічних несправностей. За словами речника МЗС Олега Ніколенка, чартер доправив наших громадян до Катару. Вони чекають результатів ковід-тестування, а також візиту консула. Після зможуть повернутися на батьківщину. Напередодні Дмитро Кулеба заявив, ще 159 громадян України попросили про евакуацію з Афганістану. Щоб їх вивезти, дипломати співпрацюють з посольствами в Таджикистані, Пакистані та Ірані. Предметний саміт з конкретними результатами, який би максимально наблизив припинення війни на Донбасі та деокупацію українських територій. Такою бачить наступну зустріч у нормандському форматі Володимир Зеленський. А ще сподівається на нові домовленості щодо обміну полоненими. Про це президент заявив під час виступу на форумі Ялтинської європейської стратегії. Про що дискутують та які ще заяви пролунали від українських та іноземних учасників? Яна Танчак розповість. Як вижити та подолати світові проблеми? Про це дискутують у другий день форуму ЄС. Пандемія, Афганістан, зміни клімату, Північний потік-2 і навіть імовірність третьої світової війни. Усе це на порядку денному. Поруч зі спікерами скелет, ніби схилений у молитві, як нагадування про те, що потрібно пам'ятати про смерть в умовах глобальних змін. І щоб запобігти катастрофі, світ має згуртуватися. Пандемія – це трагедія, та порівняно з іншими глобальними загрозами – це, напевно, лише перша стадія. І ми можемо подолати ці проблеми лише в разі, якщо людство об'єднає зусилля. Чи спроможні ми до співпраці – це головне питання. 2019-го на Ялтинській європейській стратегії говорили про щастя. Нині, з огляду на сучасні виклики, щастя намагаються знайти в простих моментах. І з цього свою промову починає президент. Це і було, мені здається, щастя зараз. Бо ми не знали, як все це зміниться за рік. Коли щастя – це немає температури. Велике щастя, що бабусі не треба ШВЛ. Щастя – просто вийти з квартири. Велике щастя – піти в кафе, кіно, або піти без будь-якого локдауну, піти в перукарню. А коли у новинах повідомляють щоденну статистику, то найбільше щастя – це нуль смертей за добу. До речі, і на Донбасі. Проте згуртованість світу відчувається хіба що у Фейсбуці, зазначає президент. Каже, всі співчувають постраждалим від пожеж в Австралії та ситуації в Афганістані. Але поки що кожен сам за себе. Зеленський запевняє, Україна нині стала самостійнішою. І впала наша економіка не так сильно, як у деяких країн в Європі.
тому що розраховували на себе і тому що не дуже сильно від когось залежали. Однак відокремленими від світу нині бути все ж таки складно, зазначив другий президент України Леонід Кучма. Треба завжди розраховувати на свої власні сили. І не ходити по світу з протягнутою рукою. Ну, якщо дають, треба брати. Бачите, в цьому глобальному світі бути занадто самостійним неможливо. Ми залежимо від усього. Треба бути суб'єктом дійсно міжнародної політики, але мати свою думку. Говорили на форумі про перспективи України, зокрема вступ до ЄС та НАТО. Іноземні політики відзначають впевнений рух України вперед і намагання відстоювати власні принципи. Ми цінуємо те, що Україна допомогла вивести людей з Афганістану. Вона відстоює принципи демократії, цивілізації. Я вважаю, що США та ЄС мають співпрацювати з Україною, допомагати їй ставати сильнішою. Ялтинську європейську стратегію політики та бізнесмени вважають зручним майданчиком для дискусії. Адже тут лунають різні думки, іноді кардинально протилежні. Коли люди з різних країн обмінюються, особливо фахівці високого рівня, обмінюються думками і ідеями, це дозволяє через певний час, але сформувати підходи до вирішення складних завдань сучасності, таких як боротьба з пандемією, боротьба з бідністю, зміна структури економіки України і, безперечно, визначення місця України в сучасному світі. Деякому на форумі навіть вдалося отримати пропозицію працевлаштування від глави держави. Один з учасників, представник Асоціації українців-випускників провідних університетів світу, заявив, що у 2019-му, коли Зеленський став президентом, асоціація надіслала йому листа із запрошенням до співпраці. Але до президента тоді лист не дійшов. Тож сьогодні Зеленський відповів, якщо готові працювати на державу за 30 тисяч гривень на місяць, то можете прийти на Банкову вже для предметнішої розмови. Тачак, Євгеній Камінський, новини, телеканал Інтер. Понад 3600 інфікувань ковідом за минулу добу в Україні. Найбільше в Києві, на Харківщині, Львівщині, Буковині та Одещині. У шпиталі 1000 хворих, 76 пацієнтів померли від ускладнень. Одужали приблизно 1300 людей. Щодо імунізації, то напередодні встановили черговий рекорд – 173,5 тисяч щеплень за добу. Загалом уже вакцинували 10,5 мільйонів українців, майже половину – двома дозами. У Хмельницькому в школі отруїлися 84 учні. Захворіли діти молодших класів. Усі вони харчувалися в шкільній їдальні, повідомили в Центрі громадського здоров'я. 11 недужих, 10 дітей і одного дорослого ушпитали в стані середньої тяжкості. У решти пацієнтів легкий перебіг захворювання. У школі провели дезінфекцію. Джерело збудника, причини і обставини отруєння з'ясовують. У селі Пороги на Прикарпатті 10-річний хлопчик зірвався з мосту в гірську річку. Дитина в тяжкому стані. Батьки хлопчика та селяни у всьому звинувачують місцеву владу. Кажуть, роками просять полагодити міст, але їх ніхто не чує. Тож нині на знак протесту не пустили дітей до школи. 10-річного Іванка в дитячу обласну лікарню привезли в край тяжкому стані. Розтрощений череп та зламані обидві кістки передпліччя. За його життя боролися одночасно дві бригади хірургів. Перелом дуже серйозний, травма дуже серйозна. Ну, тут, напевно, якийсь щасливий збіг обставин, тому що ми бачили місце падіння і куди дитина впала. Там, я так зрозумів, одні каміння. Іванко опритомнів. Що саме з ним сталося, не пам'ятає. Від дитини ані на крок не відходить мама. Жінка розповідає, закриваленого сина біля річки знайшли односельці. Того дня він поїхав велосипедом до друзів на інший берег. Їхав через міст і зірвався просто в гірську річку. На щастя, зміг самотужки вибратися із води. Просто міст у нас поганий. Цього поруччя немає. Такі великі ці. І він їхав цим велосипедом, і там колесо скрутило, він полетів туди вниз. У воду до каміння. Ось цей зловісний міст, з якого і впав Іванко. Дерев'яна переправа в жахливому стані, без поручні і вся в дірках. Та для людей, які живуть на тому березі, а це майже 60 родин, це єдиний шлях дістатися в село. Дерев'яну конструкцію звели ще в 70-х роках, щоб з'єднати село Пороги із присілками. Два роки тому частково поміняли протухлий настил. На більше не вистачило деревини. Ми все своїми силами і так далі кладемо, робимо. Люди кожен рік ходять, латають, діри всі роблять.
Без цієї переправи, кажуть селяни, ніяк, адже на тому березі магазин, церква, аптека та школа. А з цього боку багато молодих сімей. Після нещасного інциденту бояться тепер пускати дітей до школи. Ми хочемо, аби якимось шляхом дійшло до нашої влади, до наших головів, до наших районних, обласних. Хоч чимось, аби вони, добре, вони нас дурять тою дошкою на рік, на два. І знову те саме буде. У селищній раді зазначають, вони б раді допомогти, але не мають права. Це місце селяни збудували самовільно, і він не перебуває на балансі жодної установи. Тож селищна рада не має законних підстав надавати кошти на його ремонт. Будемо шукати механізми, як залучити кошти, якщо це можливо, з резервного фонду, як залучити спонсорську якусь допомогу, щоб провести ремонт цього моста. Дерев'яне міст у селі Пороги посадовці планують узяти на баланс селищної ради. Процедура тривала і потребуватиме щонайменше року. Та навіть якщо міст офіційно і стане їхньою власністю, гроші на капремонт чи нове будівництво громада навряд чи знайде. Тож радять селянам шукати благодійників, які б допомогли із деревиною і самим братися за ремонт. Жанна Тучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У світі напередодні зафіксували понад 600 тисяч нових заражень ковідом. Майже 10 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Індія, Великобританія. У Данії на тлі рекордно високих темпів щеплення скасовують останні обмеження. У Молдові, навпаки, запровадили надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я і тепер всюди вимагатимуть ковід-сертифікати. У Франції помилково вакцинували 4 школярів. Препарат за згоди батьків, дозволений дітям від 12 років, щепленим було по 11. Міністерство внутрішньої безпеки США удвічі підвищило штрафи за порушення маскового режиму в аеропортах та на літаках. Відтепер сума стягнень коливатиметься від 500 до 3 тисяч доларів. Повторні порушники платитимуть найбільше. Лише цьогоріч у США зафіксували понад 4 тисячі недотримань маскового режиму на летовищах та під час перельотів. Почастішали й випадки агресії серед пасажирів, коли бортпровідники просять їх надіти захист. Лайка на адресу судді та позачергові перерви. В такій атмосфері уже третій день поспіль відбувається слухання у справі паризьких терактів. Головний підозрюваний, єдиний живий з безпосередніх учасників теракту, мовчав 5 років, а тепер нарешті заговорив. Більше про наймасштабніший процес в історії сучасної Франції розкаже Олена Абрамович. 20 підсудних та 1800 позивачів. Щоб організувати ці слухання, у Парижі спеціально збудували новий судовий комплекс. Просторе приміщення дозволило тим, кому вдалося втекти від куль терористів 5 років тому, уперше подивитися в очі організаторам кривавих терактів. І ця зустріч була непростою, особливо з головним учасником подій – Салахом Абдесламом. Я приголомшений. Ще раз повторюю собі, що немає межі гідності. І ми знову побачили, що можна зайти ще далі у своїй ганебності. Немає слів. Звісно, він грає свою роль, але я почуваюся дуже ображеним. Це було дещо бурлескно, але мені справді боляче, дуже важко. Таку реакцію Салах Абдеслам викликав, уперше за 5 років заговоривши про ті події. Коли суд запитав про його професію, він назвав себе солдатом ісламської держави, терористичного угрупування. Став кричати на суддю та звинувачувати французькі тюрми в тому, що його та інших підозрюваних утримують як собак. Його свідчення не стосувалися процесу. Він просто скористався ситуацією, щоб сказати те, що хоче, і виправдати інших учасників. Мовляв, вони невинні, бо не знали, що допомагають йому з терактом. Фільмувати процес чи транслювати наживо, як це відбувається у справі MH17, не дозволено. Тож, що кажуть підсудні, звітують одиниці журналістів, яких пустили до зали без камер. Як пишуть французькі ЗМІ, на другий день слухань Абдеслам ледь не зірвав процес. Після його лайки та пропаганди радикального ісламізму суддя вимкнув йому мікрофон. Абдеслам і далі кричав, тож суд оголосив перерву на півгодини. Він почав критикувати французьку судову систему. Нагадав усім, що до вироку суду його потрібно вважати невинним. І це правда. Водночас став проклинати суддю і нав'язувати свій порядок денний.
Абдислам запитував, чи будуть також запрошені для свідчень жертви воєн у Сирії та Іраку. Інші підсудні, яких звинувачують у наданні зброї, автомобілів чи допомозі в плануванні нападів, відповідали лише на запитання щодо свого імені та професії. У решті випадків переважно мовчали. Чого я очікую від суду, це належного покарання учасників за всі їхні дії і офіційного визнання нас як жертв. У п'ятницю на третій день слухань перед судом представили досьє на 500 сторінок із описом, що саме відбувалося в Парижі увечері 13 листопада 2015 року. Слідчі встановили, що напади координували з Бельгії, а фінансував їх із Сирії члени діли, який, ймовірно, уже загинув там під час воєнних операцій 2017 року. Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ураган Олаф дістався Мексики. Негода вирує на узбережжі штату Нижня Каліфорнія. Швидкість поривів вітру сягає 160 км за годину. Литовища Лос-Кабос та Ла-Пас скасували всі рейси. Порти не приймають судна. Окрім того, влада регіону відмінила уроки в школах та організувала у їхніх будівлях притулки. А неподалік мексиканської столиці й далі борються з наслідками паводка. На початку тижня з берегів вийшла річка Тула. 17 людей загинули, усі пацієнти ковідного шпиталю. Висока вода знеструмила лікарню, припинилося постачання кисню в палати. Загалом від паводка постраждали 2000 будинків. В Австрії електромобілі та гібриди вперше стали популярнішими за бензинові та дизельні автівки. Про це свідчить статистика нових машин, зареєстрованих в країні протягом минулого місяця. Майже половина з них – на альтернативних видах пального. Протягом останнього року попит на екологічніші автівки зріс удвічі. У Львові вперше медики зробили надскладні операції дітям з порушенням слуху. Львівським лікарям допомагали колеги з Брюсселя. Частину дітей уже прооперували. Результатом як пацієнти, так і медики задоволені. Деталі в сюжеті наших кореспондентів. На операційному столі дворічний Максим. Хлопчик не чує від народження. Тепер львівські медики разом із брюссельськими колегами вживлюють малюкові спеціальний імплант. Це такий спеціальний процесор, який перетворює електричні сигнали в слухові сигнали і дозволяє дитині чути. Операція минула успішно. Налаштовувати апарат медики планують за місяць. Саме тоді Максим і почує перші мамині слова. Що я його дуже сильно люблю. 12-річному Олександрові теж зробили операцію. Хлопець 6 років страждав від хронічного запалення вуха. Не міг плавати, стрибати, навіть грати у футбол. Я був змушений покинути футбол, бо попадав в порох в вухо, і вухо почало запалюватися, почало різко боліти. Забрали холостому і зробили нам темпопластику, тобто закрили це вушко. Передбачено там не літати літаком, там ще якісь обмеження все-таки є, тому що це є. Але, принаймні, більш-менш буде повноцінний спосіб життя для нього. Може, мама не буде стільки вже сварити, ні? Надійшав. Загалом у дитячій лікарні львівські та брюссельські лікарі оглянули майже сотню пацієнтів. Найважчих, 8 із різними вадами слуху під керівництвом іноземних колег уже прооперували. На черзі ще майже стільки ж. Якщо ми робили якийсь етап операції, його виконували ми під їх керівництвом. Або допустимо, якщо це був якийсь надскладний етап операції, який, на їхню думку, ми були ще не готові це виконувати, це робили вони. Спільні операції тривали майже тиждень. Так, звичайно, для мене це не є важкі операції, тому що я працюю понад 30 років в університетській клініці Брюсселя. Але взагалі такі оперативні втручання вважаються дуже складними, зокрема і для бельгійських медиків. Були основні три завдання цієї співпраці. По-перше, провести хірургічні операції. По-друге, щоб лікарня була готова до таких операцій. І по-третє, щоб надалі медики цієї лікарні могли самі проводити такі операції. Тож тепер у звичайній дитячій лікарні планують створити центр слуху та мовлення. Оперуватимуть маленьких пацієнтів безплатно. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. Чому пішоходи не врізаються одне в одного? І як ожиріння чиновників залежить від рівня корупції в країні? Дізнавалися шнобелівські лауреати. Нагороди за найбезглуздіші дослідження роздали напередодні в Гарварді. Так, у галузі економіки перемогу здобули дослідники, які шукали зв'язок між корупцією та ожирінням можновладців. У галузі транспортування нагороду взяли автори, які довели, що носорогів безпечно перевозити догори ногами.
Переможці отримали грошовий приз – банкноту в 10 трильйонів зімбабвійських доларів, які вже вийшли з обігу. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Наступний буде о 20-й. Я вам дякую за увагу, бажаю цікавих вихідних і прощаюся на тиждень.